В мечетях під стелею підвішували яйця. В них був фермент, який розганяє павуків. Підкупельний простір, він не заповнюється павутиною, не треба прибирати. От робилось маленький отвір, за який воно підвішувалося. І воно так само декорувалось, щоб було красиво. Страусина? Так. Те, що ми знаємо, от в малій мечеті Ханського палацу досі 3 яйця збереглись, вони там висять. Це декоративне яйце за розписом орнаменту кримськотатарським. Я не додаю таких значень, як оберіг. Це людина може сама визначити для себе, що це для неї. Візуальне мистецтво, особливо орнамент – це мова, якою я можу розмовляти і передавати меседжі, думки, які у мене є. Ви розписували дрон для ГУР України. Що це для вас було? Це кефінський тюльпан, ендемік Криму. Ця квітка багато зустрічається в орнаменті кримськотатарському на різних предметах. І цей кефінський тюльпан я використав як такий образ захисника, чоловіка, який повертається в Крим.